з десяток машин станом на 16 годину. Така ситуація на КПП «Лужанка». Хоча люди кажуть, така ситуація на цьому пункті пропуску далеко не завжди. Ну, години 2-3, 4 була. Великі. Як коли? Ми завжди в той самий час їдуть. Один день так. Середа, вірніше, четвер тиждень. Основному. Середа, четвер. Буває 4 години. 3 години переходу українського угорського кордону. То великі черги, в таку жару, то страшно. Люди з дітьми їздять похилого віку, то тяжко дуже. Черги дуже часто створюються іскусственно. Буває тут така черга, що не можеш проїхати тут, а на тій стороні свободно, 2-3 машини. Справді, люди підтвердили, з того боку українсько-угорського кордону черги немає. Дуже маленьке, там пару машин. Із 6 пунктів пропуску, які обслуговує Мукачівський прикордонний загін, найбільш завантажений – Чопський. Часто бувають черги і на КПП «Лужанка» та «Вилок». На сьогоднішній день, оскільки будній день, значного накопичення черг на всіх пунктах пропуску Мукачівського прикордонного загону немає. Не зважаючи на те, що зараз йде розпал туристичного сезону, хоча слід сказати, що п'ятниця ввечері, субота, неділя, вихідні дні, коли люди повертаються з заробіток додому і коли відчувається значне підвищення саме осіб, які прямують на виїзд з України з туристичною метою, є збільшення черг, є накопичення. Збільшення пасажиропотоку на КПП прогнозовані, констатують у прес-службі прикордонного загону. Тому у час пік залучають до роботи додатково персонал, аби пришвидшити тривалість перетину українського кордону.